Сьогодні до обласного молодіжного центру в Чернігові приїхали заступник голови Меджлісу Ільмі Умеров, радниця міністра молоді та спорту України з питань Криму, член Меджлісу Гаяна Юксель та член Меджлісу Різа Шевкіїв. Вони подивилися виставку дитячих малюнків «Мій Крим», фільм про окупацію Криму та поспілкувалися з чернігівцями. Зустріч приурочили до 5-ї річниці тимчасової окупації Криму та 75-ї річниці депортації кримсько-татарського народу з Криму до Середньої Азії. Мета зруйнувати той міф, який зараз малює і використовує російська пропаганда про те, що в Криму нібито не було спротиву, і нібито мешканці Криму одностайно разом з такою великою радістю йшли на так званий референдум. Це не так. В Криму був спротив, і Крим був українським, і в Криму були справжні громадяни України. Ми переселенці, так. Ми в Україні, ми вдома, але ж ми не в своїй маленькій батьківщині, ми не в Криму. У мене чоловік, коли прийшов додому, знявши квартиру тут в Чернігові, він каже, я прийшов, я був щасливий, що в мене вже є криша над головою, я заходжу на кухню, думаю, зараз поп'ю чайку. І він осознає, що у нього нема ні заварки, ні сахару, і навіть сірників немає. Цей психологічний постсиндром, він нікуди не дівся. Тільки ви почнете розмовляти з нашими дружинами про Крим, сразу сльози. Нас тут дуже зустрічають з душою і серцем, але ж дім рідний є дім.